Машини зіштовхнулись на великій швидкості. Гальмівного шляху не було видно, розповідають УДАІ. І припускають, що трьох людей, які їхали в автомобілях, від смерті врятували подушки безпеки. Вчора ввечері по вулиці Злуки трапилась дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок лобового зіткнення двох автомобілів, а саме це автомобіль «Мазда» та автомобіль «Форд», дістали тілесні ушкодження троє людей. На місце аварії відразу приїхали 4 бригади швидкої, потерпілих доправили до лікарні швидкої допомоги Тернополя. Сьогодні, зі слів заступника начальника відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення міськради Ольги Ярмоленко, двоє з 3 потерпілих у цій аварії людей у важкому стані у реанімації, ще один у травматології, його стан середньоважкий. Правоохоронці з'ясовують усі обставини ДТП, а кількома годинами пізніше, близько 2-ї, у селі Жизномер Бучицького району трапилась ще одна аварія, у якій потерпіли люди. Водій автомобіля «Калина» не впорався з керуванням, і машина з'їхала в кювет. Двох хлопців 17 і 18 років забрали до лікарні з травмами різної тяжкості. Витягували постраждалих із розбитої машини рятувальники. Наслідки дорожньо-транспортних пригод у нас доволі серйозні, тож хотілося б наголосити водіям і всім учасникам дорожнього руху чітко дотримуватись вимог правил дорожнього руху, так як любе порушення правил дорожнього руху тягне за собою доволі серйозні наслідки.